днем, який є перший у весняну пору. Від щирого серця бажаю вам, дорогі жінки, міцного здоров'я, нев'янучої молодості, любові і ніжності, родинного затишку, достатку. Нехай завжди у ваших оселях панують мир і злагода. Хай завжди весняний настрій і прекрасні почуття зігрівають ваші серця, а Господь оберігає вас у будні і свята. Святом вас! Радий вітати вас у такому прекрасному оновленому залі. Радий бачити так багато красивих, усміхнених, щасливих, задоволених жінок. Повірте, чоловіки, які знаходяться біля таких красивих жінок, відчувають додаткову енергію і з більшою наснагою і віддачею також відносяться до своєї роботи і до вас. І ви надихаєте нас лише на добрі справи. На роботу з реальними громадян, апарату Генеральської ради. Сьогодні, в переддень Міжнародного жіночого дня, ми вітаємо вас і з шаною ставимося до вас всіх, оскільки ви у нас є. Дорогі жінки, милі матусі, добрі донечки та тендітні бабусі, всі жінки, які тут присутні і які знаходяться вдома біля домашнього вогнища, є нашими надійними помічниками, нашою опорою, тими людьми, заради яких ми, чоловіки, все робимо в нашому світі. Здоров'я, миру, благополуччя ваших сімей. Виноградівської районної державної адміністрації Варгу Оксану Юріївну, провідного бухгалтера господарства. Гал Жужанну Федорівну, майора поліції. Кобрин Клару Михайлівну, за роботу з реальними громадян апарату Виноградівської районної державної адміністрації. Радий вітати вас у такому прекрасному оновленому залі. Радий бачити так багато красивих, усміхнених, щасливих, задоволених жінок. Повірте, чоловіки, які знаходяться біля таких красивих жінок, відчувають додаткову енергію і з більшою наснагою, і віддачею також відносяться до своєї роботи і до вас. І ви надихаєте нас лише на добрі справи. Для тебе.